OMTV.ua про головне. Голосом разума выступил глава МИД Венгрии Сиярта. Заявил, что страны НАТО должны избежать столкновения с Россией. В противном случае Европу, а за ней всю планету, как он выразился, накроют ядерный пепел. У Сполучених Штатах різко відреагували на безвідповідальне потякання російського диктатора. Всі ті, хто більш-менш розуміє ситуацію, вони приходять в ужас. Там переконані, що лідер ядерної держави не може погрожувати ядерною зброєю. Сполучені Штати назвали заяви кремлівського диктатора про можливість використання ядерної зброї безвідповідальною риторикою. І нагадали, що Сполучені Штати уже попередили в свій час Росію про можливі наслідки в разі такого кроку. Нагадаємо, що це можуть бути комплексні удари конвенційними засобами враження по районах зосередження російських ядерних сил, а також знищення усіх бункерів Путіна. Кожний день без схвалення допомоги від США – це гарний день для Росії і поганий для України. З такими словами, Олівія Далтон, заступниця речниці Білого дому, вкотре звернулася до Палати представників із закликом погодити допомогу Україні. Та попри тиск адміністрації президента Джо Байдена і частини республіканців у Конгресі, спікер Майк Джонсон наразі не готовий виносити на розгляд Палати представників законопроект про фінансування пріоритетів нацбезпеки, зокрема України. На прес-конференції у четвер він ще раз наголосив, його пріоритет – фінансування бюджету США і питання кордону – американського. Сенату знадобилося 4 місяці, щоб ухвалити цей законопроект. Ми отримали їхній документ півтора тижні тому. Палата представників активно розглядає варіанти щодо шляху вперед, але наш перший обов'язок – профінансувати уряд. І протягом останніх 3 років нашим першочерговим обов'язком було забезпечення безпеки кордону. Ми дуже чітко дали зрозуміти, коли президент вперше виступив із додатковим законопроектом про національну безпеку. Він заклав туди 4 компоненти – кордон, Україну, Ізраїль та Індо-Тихоокеанський регіон. Для Білого дому це було важливо, і ми з цим погоджуємося. Але якщо ми вже збираємося виправити все у цьому світі, ми повинні спочатку виправити Америку. Ми повинні зосередитися на безпеці Америки. І я не думаю, що знайдеться американець, який би з цим не погоджувався. Так от, це неприпустимо. Президент не вжив заходів для безпеки кордону, і ми будемо наполягати на цьому щодня. Коли ж спікер Джонсон відреагує на заклики України і її партнерів і буде готовий розглянути питання допомоги Києву? Про це його особисто запитала наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. 23 європейські лідери закликають вас ухвалити допомогу Україні. Чи є у вас для них відповідь? Палата представників розглядає всі доступні можливості, і ми повернемося до цього, як тільки уряд отримує фінансування. Найімовірніше йдеться про кінець березня. Згідно з угодою, якою вдалося досягнути законодавцям, бюджет вони мають погодити до 22 березня. Але вже нині у Палаті представників розглядають і альтернативний варіант – винести допомогу Україні на голосування в обхід спікера Майка Джонсона через спеціальну петицію. Для цього потрібно 218 голосів. У відповідь на питання Катерини Лісунової на прес-конференції конгресмени-демократи підтвердили, що такий варіант розглядається, хоча наполягають найкращим і найшвидшим. Чим варіантом було б, якби на голосування законопроект виніс усе ж спікер. Лідери демократів у Палаті представників, конгресвумен Кларк і конгресмен Джефріс, обидва вказали, що всі варіанти доступні. Важливість надання допомоги Ізраїлю та Україні, гуманітарна допомога, Індо-Тихоокеанський регіон є надзвичайно важливими і очевидна терміновість їх надання. Будь-який процесуальний крок потребує часу. Найшвидше, що ми можемо зробити, це щоб спікер виніс цей законопроект на розгляд. Законопроект, який має 70 голосів у Сенаті. Якщо цього не зробити, вирішення цього питання вимагатиме часу, незалежно від процедурного кроку. Але ми сказали, що ми збираємося розглянути будь-який процедурний крок у роботі над двопартійним рішенням. Лідер Джефріс заявив, що, на його думку, цей законопроект мав би 300 голосів, якщо спікер винесе його на голосування. Ми поділяємо цю точку зору, і якщо республіканці справді хочуть бути лідерами і справді хочуть підтримати Україну, яка бореться за свою свободу, то вони мають це зробити.
Конгресмен-республіканець Брайан Фіцпатрик, відомий своєю підтримкою України, підтвердив в інтерв'ю Катерині Лісоновій, що він готує свою петицію в обхід спікера Джонсона. Його варіант вже зареєстрували, і збір підписів має розпочатися уже в кінці наступного тижня. Про необхідність негайного схвалення фінансування допомоги Україні і ризики зволікання говорив сьогодні у Конгресі і міністр оборони США Ллойд Остін. Хоч і слухання у Палаті представників були присвячені лікарняному міністра Остіна, про які він не повідомив президента, низка законодавців не впустили нагоди наголосити, нині треба присвятити час іншим, більш нагальним питанням, зокрема, підтримці України. Більше про це, а також ймовірний план Б на випадок, якщо Конгрес буде і далі зволікати із схваленням допомоги. Поговоримо із нашим кореспондентом у Пентагоні Остапом Яришем. Остапе, привіт. Вітаю, Юля. Чи відчувалося на слуханнях у Палаті представників сьогодні розуміння термінової необхідності схвалити додаткове фінансування для України? Знаєш, принаймні у частини законодавців воно таке враження відчувалося. Як ти правильно сказала, ці слухання стосувалися передовсім ситуації, коли Ллойд Остін був госпіталізований і не повідомив про це нікого, навіть президента. І більшість республіканців, насправді, вони зосередили свої питання саме на цьому. Вони не шкодували гострих слів у бік Ллойда Остіна, не шкодували критики. Хоча були такі республіканці, які також зосередили свої питання на тому, що потрібно схвалити якомога швидше допомогу для України і не лише військову, але і необхідно також запровадити нові санкції проти Росії. Такі аргументи також лунали. Своєю чергою, Юлю, більшість демократів вони використали ці слухання для того, аби ще раз наголосити на тому, що будь-який день зволікання із допомогою для України це неправильно і потрібно це якомога швидше винести на розгляд. Критикували вони, зокрема, спікера Майка Джонсона, своїх колег-республіканців, які виступають проти цього, і питали Ллойда Остіна в тому числі, які ризики неухвалення такої допомоги і які наслідки цього є просто зараз. І ось що Ллойд Остін їм відповів. We're seeing the risk play out on the battlefield each and every day. Ми бачимо ризики на полі бою кожного дня, у той час як українці мужньо борються, захищаючи свою суверенну територію. І нагадаю всім, що за нашої підтримки та допомоги у сфері безпеки вони повернули половину території, яку захопила Росія. Але кожного дня ми бачимо, як росіяни продовжують тиснути та досягати поступових територіальних успіхів. І це дуже тривожно. Без нашої підтримки українці будуть в невигідному становищі щодо артилерії. І вони також будуть під загрозою через відсутність належного ППО. Чи звертають увагу на те, що Білий Дім міг би надати Україні допомогу ще на 4 мільярди доларів із уже схвалених Конгресом повноважень. Про що йдеться і яка позиція Пентагону у цьому? Так, Юрій, давай спочатку розберемося, про які 4 мільярди ми говоримо. Це не фізичні кошти, які на якомусь рахунку, це є дозвіл на надання Україні зброї на таку суму. Надання зброї із власних складів Сполучених Штатів. Водночас, Юлію, немає грошей у Пентагону на поповнення цих запасів. І кажуть тут, що поки Конгрес не схвалить цих грошей, вони не хочуть йти собі в мінус і виділяти зброю, умовно кажучи, в борг. Кажуть про це і речник Пентагону, і інші посадовці адміністрації, з якими ми говорили. Це питання, Юлю, ми адресували неодноразово. Я особисто ставив це питання, наші колеги з інших ЗМІ також про це постійно питають. Чи є можливість у Пентагону зараз взяти цей дозвіл на 4 мільярди, виділити важливі боєприпаси, важливі системи протиповітряної оборони для України і поповнити запаси Сполучених Штатів, поповнити склади вже після того, як Конгрес схвалить допомогу? Про це буквально нещодавно питали цього тижня, у вівторок питали Пета Райдера, речника Пентагону. Давай послухаємо його слова. Суть тут така. Ми і надалі збираємося шукати шляхи, якими можна підтримати Україну в її боротьбі за свободу та збереження суверенітету. Очевидно, що фінансування для надання українцям життєво важливих боєприпасів та спроможностей є критично важливим. Тож ми будемо продовжувати працювати з Конгресом щодо цього. Що ж стосується конкретних ініціатив чи потенційних майбутніх ініціатив, сьогодні я не маю нічого оголосити. Окрім того, що ви чули, як міністр Остін та інші високопосадовці США підкреслили, що ми будемо продовжувати підтримувати Україну в довгостроковій перспективі. Ну і вишенка на торті з сьогоднішнього дня. Самоліти Люфтваффе. На фоні, як вони говорять, угрози нападення Росії.
начнут патрулировать воздушное пространство стран Балтии. 6 истребителей Еврофайтер и около 200 немецких солдат уже сейчас размещены на латвийском военном аэродроме Лейлварде.